Це дуже важливий законопроект. Він розширює круг осіб, які можуть доводити інших осіб до самогубства. Чому цей законопроект розроблений такий важливий? Річ у тому, що колись до самогубства доводили шляхом, наприклад, угроз, іншого впливу. І, наприклад, там, що не повернеш борг, я тебе вб'ю. І особа скінчала життя самогубством. Це було просто і зрозуміло. Зараз завдяки розвитку інтернету, інформаційних технологій, доведення до самогубства, в тому числі молодих людей, проводиться шляхом різних ігор. Коли та особа, яка доводить до самогубства, робить спеціальні програми, вона навіть не знає тієї особи, яка скінчить життя самогубством, піддавшись на його уговори. Тому цей законопроект депутата Силантьєва, за що ми повинні йому вдячні, він розширює поняття доведення до самогубства до причетності будь-яких осіб, в тому числі тих, які особисто не знайомі були з тою особою, яка закінчила життя самогубством, тих, хто, можливо, сидить за тисячі кілометрів від комп'ютера, за яким дитина або підросток, дивлячись і виконуючи якусь програму, закінчує життя самогубством. Тому пропонуємо підтримати цей законопроект. Народний фронт буде голосувати за.